Мир, низькі тарифи на комуналку, високі пенсії, зарплати. Чого тільки не обіцяють кандидати у передвиборчих перегонах. Та цьогоріч обіцянок більше, ніж за всю історію України. Адже кандидатів, які бажають бачити себе на посаді гаранта, аж 44. Є суто технічні кандидати в тому плані, щоб їхні представники були членами дільниць. Є... як їх назвати, такі кілерські кандидати, призначення яких там мочити, скажімо, когось іншого кандидата. Да? Є двійники. Політолог каже, багато з кандидатів беруть участь у президентських виборах, аби підготуватися до парламентських, які відбудуться у цьому ж році восени. Реальний же список тих, хто прагне виграти вибори, обмежується десятком. Серед переліку зареєстрованих ЦВК-кандидатів, як добре відомі обличчя з політикуму України, так і зовсім нові, вже сформувалась п'ятірка лідерів виборчих перегонів. Відповідно до свіжої соціології Центру Разумкова, лідером залишається Володимир Зеленський із 19% голосів. З різницею у 2,2% голосів за ним іде діючий президент України Петро Порошенко. Слідом за ним Юлія Тимошенко. За неї свої голоси готові віддати 14% виборців. У п'ятірку входять також Анатолій Гриценко та Юрій Бойко. Кандидати різні, як і їхні передвиборчі кампанії, так і електорат, який готовий голосувати саме за них. Якщо вже Тимошенко там має свій стабільний електорат, якому десятки років, Порошенко має свій стабільний електорат, да, там, скажімо, Ляшко, Бойко, то у Зеленського це дуже такий динамічний, рухливий. Сьогодні вони туди прийшли, завтра абсолютно не факт, що вони не можуть бути розчаровані і піти. Тому на сьогоднішній день оце є дуже така динамічна сфера. Та й довіряти на всі 100% соціологічним опитуванням не варто, каже політолог. Адже існує похибка. Та й не всі жителі, які брали участь у опитуваннях, прийдуть на волевиявлення. Важливо, глобально важливо. Як то не йти голосувати? Ви особисто підете на вибори? Думаю, ні. Підете на вибори взагалі? Ні. Я не хочу. Ну чому? Не хочу. Вподобання закарпатців щодо кандидатури президента теж різні. Жителі хочуть бачити у кріслі гаранта відданого своїй справі дипломата з характером військового. Ствердним, чесним і вміти тримати людей. Президент повинен бути для народу, а не від народу. Перше, щоб про армію дбав. Те, як зараз буває. З Європою в НАТО оце основні такі цілі і завдання президента. Політологи кажуть, зважаючи на феномен рейтингу Зеленського та Вакарчука, який раніше нібито теж мав намір балотуватися, інтереси виборців спрямовані на кардинальні зміни. Зміни, зокрема, в системі, які, на жаль, тільки зміною президента навряд вдасться отримати. Це настійлива потреба в пошуку чогось принципово нового, не із цієї системи політикуму. Це отакий іде інтуїтивний пошук. Це він поки що надзвичайно аморфний, але це є ключова потреба. Тобто, іншими словами, та система управління, яка здійснюється на сьогодні в державі, не влаштовує абсолютну більшість громадян. Тим часом, поки українці готуються до виборів, не спиняється агресор. СБУ в рамках кримінального провадження провела обшуки в 3 членів угрупування під назвою «Біла Балаклава», які, за даними відомства, з осені 2018 року готували операцію зі зриву виборів президента України. Одразу після завершення їх першого туру 31 березня 2019 року під приводом нібито фальсифікації результатів голосування. Силовики країни звертаються до громадян держави. Від імені голови Служби безпеки України, колеги СБУ, звертаюся до керівників громадсько-політичних об'єднань і активних громадян з проханням не піддаватись на провокації подібних псевдопатріотів, які за координації ФСБшної агентури на руку Кремля розхитують ситуацію в країні та мають на меті використати введених ними в оману патріотів в якості гарматного м'яса
і приводу для Росії розіграти на території України черговий силовий сценарій. На Закарпатті вже сформовано 6 окружних виборчих комісій. До виборів залишається трохи більше місяця. Жителі мають час, аби визначитися з кандидатом та прийти на волевиявлення вже сформованим та добре обдуманим вибором. Тим часом жителі Ужгорода поділилися з нами, на їхню думку, найважливішими завданнями, які в першу чергу чекають від президента України, якого оберуть у 2019-му. Хотіла би, щоб стабільна робота в людей була, щоб не їхали десь за кордоном шукати. Порядок. Людей потрібно ставити в рамки. Та завжди перед вибором жителі готуються до нового життя. Чекають позитивних зрушень в країні, тож варто сподіватися, що такі зрушення будуть, незважаючи на вибір українців.